Ліцеїстка Дарія прийшла на інтерактивне заняття в цифровий освітній центр. Каже, їй подобається проводити тут дозвілля. Насправді тут є багато чим займатися. Тут є арт-терапії, наприклад, для внутрішньопереміщених дітей, для внутрішньопереміщених батьків. Тут є багато робототехніки. З квітня відвідує заняття тричі на тиждень. Ходить сюди і її однокласниця Марія. Мені дуже подобається гра Dixit, вона дуже розвиває фантазію. Дуже люблю Arduino, це просто перший раз прийшла, думала, що це буде дуже важко, але це дуже цікаво. На позашкільні заходи за попереднім записом приходять діти різного віку, каже тютор Іван. Сьогодні прийшли дівчатка на робототехніку, прийшли діти, проводили захід до «Хто зверху», як адаптований з телебачення під наш центр. Взагалі заходи у нас тривають по годині, потім 20 хвилин перерва і потім ще година заходу. Центр обладнаний ноутбуками, міні-бібліотекою. Є пластилін, фарби, паяльні станції, ручки, мобільні парти та 3D-принтер. Про важливість останнього розповідає директор закладу. Діти роблять собі там різні брілки, так? Також вони роблять, ну, створили модель чотирихтакного двигуна Otto. Так, дуже зручно використовувати в основному навіть в освіті, так, ось на уроках фізики, показати, як працює там чотири такти двигуна. Графік дуже простий запам'ятати легко, це з 9 до 19. За підтримки міжнародної неурядової організації Plan International, центр облаштував благодійний фонд SaveEd, розповіла співзасновниця останнього Ганна Новосад. Мета – відновити доступ дітей до освіти в постраждалих від війни громадах. Ми їх фізично повністю облаштовуємо, робимо ремонти, закуповуємо все необхідне від меблів до дидактики, книг, гаджетів, комп'ютерів, планшетів. І з іншого боку забезпечуємо роботу тютерів. В Миколаєві в нас зараз таких 5 локацій у 5 школах. Першочергово обирали ті школи, які мають укриття. Щоб скласти проєктно-кошторисну документацію на створення центрів, їх оглядали інженери, каже директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Вони зрозуміли, що абсолютно безкоштовні для населення, яке в них працює. І у нас дійсно є приклади, коли цілими сім'ями приходять. Перше півріччя вони будуть фінансуватися саме фондом. Далі все це залишається для тих шкіл, в яких вони розміщені. За словами Ганни Новосад, шукатимуть ресурси для проведення позашкільних заходів і в 2024 році. Влітку ж цьогоріч планують відкрити ще 3 такі освітні центри у Миколаєві і 10 в області. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.